Авари, грец, латинське авари, ОБР давнє руське обр, етче. Обрн в праці Константина Парфірогенета, ромейського імператора, бази Левееса Візантії, цердензуламк в Атилли – одна з вимораних сторінок слов'янської історії в цілому і української, зокрема. Атила був канзакнесом всіх гунських, славних народів. Яр Кочолив протобулгар з васальними протоугорцями, йому наслідував дарій Масагет. А тому Теодор. Еллак, син Атилли і Кирикиї, замінивши останнього Агатарск на Сакарадакша, після 450-х року став правити акацерами, хазарами, протистояв Склавінській коаліції Ардаріха Гепідеканаса. Після Еллака право втулдала, а після нього Дензігерих. Важливо пам'ятати, що аварії були однією з постгунських спільнот, що походила з північного причорномор'я, і була близькою іншій спільноті, прото Хазарам. Протохазари походили від агафірсів і на часи пріска звалися Акацерами чи Кацерами пізніше на Еврейський лад кахацраєм. По відношенню до імені акацерів і аварханітів діяли однакові лінгвістичні закони, тому інколи аварів звали не аварами аварханами, варганами чи варангами. А ще візьмемо до уваги, що пізніше Астрахань та Астраханське царство часто називали Вітріханю і вітріханським царством, і хоча Астрахань не має прямого відношення до аварів і варігів, але є важливим лінгвістичним порівнянням. Аварська держава була одним з уламків Гунської імперії, а саме антського домену, де частина антської знаті і підлеглих їм родів активно змішувалась з знаттю воранів боранів протоварягів, раніше зрощених в північному Приазовії, деякими родами асів. Західних Раксаріан і гепідів. Однак за повстання Ардаріха значна частина гепідської знаті відірвалася і протипоставилась їм. Упер авари згадуються у давньогрецьких авторів 5-6 століття, Пріскапанійського в описі посольства догунів, Менандра Протектора 6 -та століття та Фоофілакту Сімокати, століття, Іоанна Ефеського, в хроніці Фредегара, Картлісце Ховреби та інших. Авари і анти в часи після Атили стали спадкоємцями давньої антської держави, антиворсів, черняхівської культури. Частина антів лишилась на своїх одвічних теренах від Київщини до Одещини і Хмельниччини, частина, злившись з раксаріанською знаттю вже тяжіла до закарпатського регіону панонії. Тому з часом між цими державами спалахнула війна, mm -hmm. війна нового царства антів і царства авар. Єдиною достовірною пам'яткою аварського письма є напис. Виконаний грецькими літерами на посудиніс. Міклошського скарбу заварська надпись на сосуди і складана Міклош Орієнтийле і тиклесике клесике, аспект компаративистики М. іст. РГГУ 2005. В.П. 6 С. 81. 103 Сіце. Сіце. Боєласуапантесе дуге тоїге боятолсуапантагроге етзігетайсе. Це можна перекласти як бал сепан тойсе се, той се воювати сепан та грах і маючи це», великий жупан тойсе довжить воювати сопан та грах і маючи це». В середньовіччі і далі південні слов'яни використовували слово жупан для позначення властителів. Тут бачимо його протоформу від «сепан» – «сепан». Значить, напис є засвідченням приналежності даного предмета Великому князю, який продовжує воювати князю та грагу. Враховуючи словенські божесько-княжеські імена сварох, рарох, рюрик, трувар. І ем'я та грах досить таки вписуються в їх ряд. Після богояна, саме ім'я і кого ілюструю аварську апеляцію до класичного анського князівського іменослову, аварське володіння устоялась вже як оформлена держава, яка не полишала свого прагнення воз'єднати всі колишні володіння Гунської імперії. До неї приєднався аландський князь Сародий, Саврат. Сародеус і ряд менших князів. Вплив аварської держави швидко поширювався слов'янським світом. Аварська династія підняла ідею того, що вони є справжніми спадкоємцями Атили, раксар'ян і антів, але подальший союз з Візантійською Римською імперією протиставив проти них як антську традиціоналістську знать, так і інші слов'янські сили. У 557-558 роках. Авари відправили перше посольство на чолі з Кандіхом до Візантії і встановили дипломатичні відносини союзний договір 557 року з Візантійським імператором Юстиніаном Ай, після чого і почалась їх війна з хазарами, савірами, сіверянами, болгарами, антами, києвичами і Дулібо-Волинською фракцією. У 562 році авари на чолі з Баяном розгромили антів і просунулися до гирла Дунаю, звідки. Здійснили ряд набігів на північ, у тому числі в райони розселення дулібів. В результаті, як повідомляв сучасник цих подій Іоанне Фейський, авари посилилися за рахунок підкорених народів. У 565-566 роках авари здійснюють далекий військовий похід до Тюрінгії та Галії, щоб протистояти там католицьким силам, наступавшим на горло західних слов'ян. Як повідомляє Григорій Турський, за допомогою чаклуенства вони розбивають військо франків і полонять їх короля Сігіберта Ай. У 565 році імператор Юстин II припинив виплату аварам дарів, вважаючи, що Візантія досить зміцніла і не потребує більше послуг аварських федератів для боротьби з іншими варварами. У тому року авари нападали на Тюрингію і вдало воювали з франками, полонивши їх короля Сігіберта Ай. У 567 році авари в союзі з лангобардами перемагають охрещений уламок династії гепідів, який вже прогнувся під візантією і мав її захист. Авари їх перемогли і опанували долину тиси. Через рік, після відходу лангобардів до Італії, авари на чолі зі своїм каганом баяном Ай стають господарями всього задунав'я, яке перетворюється на основне вогнище їх нападів на візантійські володіння. Вже 568 року хан Баян Ай зажадав від візантійського імператора виплати данини, погрожуючи розоренням його земель силами колишніх союзників кутригорів, я таких людей пошлю на римську землю, втрата яких не буде для мене чутливою, хоч би вони всі загинули. У 578 році, на заклик імператора Візанції Тіберія Два, аварський каган Баян за сприяння імперського воєначальника Йоанна переправився через річку Сававеліриці, щоб провести воєнні дії проти слов'ян. За даними Менандра, Каган Баян переправив понад 60 тисяч вершників у обладунках та розгромив загони слов'ян, основні збройні сили яких у цей час перебували у поході на Грецію. У 581 році та імператор Тіберій II укладають мирний договір на умовах виплати данини аварам в обмін ведення ними війни проти слов'ян для захисту Візантії від їхнього натиску. Оселившись на середньому Дунаї в Паннонії, Авари заснували державу, де самі посіли місце військової аристократії. Спираючись на хренги, дерев'яні фортеці, вони тримали у підпорядкуванні словенські племена, поширенню яких у Далмацію, Іллірію та Фракію самі чимало сприяли. Баян Ай стверджував, що багато миріад бранців із ромейської землі, у словен колишніх у рабстві, знову повернув ромеям. Згодом баян А. запропонував словенам мирний договір за умов Тиберія 2 і призначив їм виплату щорічної данини, що було відновленням виплат данини, яку ромеї платили за свої злочини в Дакії, але згодом після смерті Атили і початку особиці перестали платити. Походи буревоя, Аскольда, Олега, Ігоря і Святослава на Константинополь були, до речі, за тою ж даниною. А Володимир, пам'ятаючи прецеденти деяких гунських і хазарських князів, не обмежився грошовою даниною, зажадавши і родну царівну. У 623 році західні слов'яни, ідеологічні нащадки Склавінської конфедерації Ардаріха, під проводом шляхетного самовита визволителя піднімають повстання проти авар і, звільнившись від їх влади, відновили існування окремих західнослов'янських князівств, наомогумнішим з яких стала Арконсько-Ретринська держава та князівство самого самовита держава само. Ця держава стала найдавнішою загальновизнаною державою слов'ян. Вона існувала на території сучасних Чехії і Нижньої Австрії в 623-660, деякі автори називають 626-661 роки на території моравів, чехів, лужичан, хорутан і панонців. У 629 639 роках держава самовита вела війни із франкським королем Дагобертом, Ай, який був двічі битий, зокрема, у великому поході франків у 631 році під Вогатісбургом, відбулася, коли слов'яни пустошили тюрингію. Успіхи самовита в битвах проти франків і загроза аварів. Імовірно, сприяли міграційним процесам слов'ян на південь, письмово підтверджена участь сербів та їхнього князя дервана в битві з франками на стороні самовита, само, Самона, також відомого пізніше, як самослав. Сучасна карта реконструкція володінь держави самовита. Фреска з зображенням самовита князя склавінів з лавуурам з класичним русинським щитом і навіть жовто-блакитним стягом з Ноємської ратонди в маравії, знімок в ультрафіалетовому світлі, зроблений Францішком Сиселем Ф. Сисел та катериною дворжа Кавай К. Дивоков, 1999 літа. У 627 році авари зазнали серйозної поразки від візантійців, що спричинило повстання болгар. 631 року авари розбили болгар. До 680-х хорвати витіснили авар з Далмації. Серйозним противником авар виявилися франки, які завдали по них у 796 відчутний удар. Наприкінці 797 року аварські посли присягнули на вірність Карлу Великому. У 802 811 роках територію аварського каганату поділили між собою франки Карла Великого та булгари Хана Крума. Під натиском слов'ян-карантанців на авар у 811 році франки виявилися змушеними навіть виступити на захист своїх колишніх і вже ослаблених ворогів. Авар 896 року Паннонію зайняли угорці, мадяри, з якими злилися залишки авар у слов'янських літописах. І візантійських хроніках є такі відомості були тілом великі і розумом горді, і Бог винищив їх, померли всі, не залишилося жодного обрину. Є донині приказка на Русі загинули як обри. Цитати з наставлень Константина Багрянородного, до його осина Романа об управлінні імперією. 25, прочитавши цей, як рідному синові, довіряючи Аецію, Боніфацій, викликаний, не з'явився. Тоді Василевеси вважали Аеція вірнопіданим. На той час Готи та інші численні народи мешкали в найбільш північних областях аж до Дунаю. Особливо заслуговують на них єготи, візиготи, гепіди і вандали, крім як на ім'я нічим іншим не різняться і які говорять однією мовою. Усі вони сповідують вчення Арія. При Аркадії та Гонорії, перейшовши Дунай, вони оселились у землі ромеїв. Гепіди ж, з яких згодом виділилися лонгіварди, лонгобарди, довгобороді, тавари, заселили місця в окрузі Сінгідона та Сермія. Візиготи, що спустошили за Ларіхом Рим, пішли до Галії та оволоділи її населенням. Готи ж, що мали спочатку паннонія, через дев'ятнадцятьох років царювання Феодосія юного після його дозволу населили землі Фракії і, пробувши у Фракії п'ятдесят років, під керівництвом Фавдеріха, їх Патрикія і консула, з дозволу Зінона захопили західне царство. Що ж до вандалів, то вони, заєднавшись з Аланами і германцями, Нині званими франками, і, перейшовши річку Рейн під проводом Годигіскла, оселилися в Іспанії, що є першою країною Європи, починаючи із Західного океану. Боніфацій, у страху перед Василевесами Ромеїв, відпливши з Лівії, прийшов до Іспанії до вандалів, і, оскільки Годигіскл вже помер, а владою мали його сини Готфарій і Гізеріх, він, схиляючи їх. Обіцяв їм розділити західну лівію на три частини, щоб кожен разом з ним керував однією третю і щоб разом відбивати будь-якого ворога. На цих умовах вандали, переправившись через протоку, заселили лівію від океану до Тріполі, що у Кірени. Візиготиш, знявшись із Галії, опанували й Іспанію. Деякі особи з ромейського сенату, друзі Боніфація, повідомили плакі дії про брехливість звинувачення. Аеція, Показавши і листа Аеція до Боніфації, бо Боніфацій послав його їм. Вражена плаки дія ні в чому, однак, не звинуватила Аеція, але відправила до Боніфації, умовляючи присяжне покликання. Коли помер Готфарій, самодержцем вандалів став Гізеріх, Боніфацій, отримавши послання, виступив проти вандалів після того, як до нього прибуло велике військо з Риму і Візантія на чолі за спаром. У битві з гізерихом військо римлян було розбите. Так, прибувши за спаром до Риму, Боніфацій був позбавлений підозр, довівши істину. Африка, однак, опинилася в руках вандалів. Тоді і Маркіан, який був воїном на службі Васпара, а згодом Василевсом, був живим узятий у полон гізеріхом. 28. Слід знати, що у давнину Венеція була якимось безлюдним місцем, безлюдним і. Болотистим. з тим. Тепер називалися венетиками-франками Заквілеї та інших місць Франгії, і жили вони на суші, навпроти Венеції. Коли ж Аттіла, Василеве Саварів, з'явився, розорив і занапастив усі Франгії, то всі франки з жахом перед Василевсом Аттілою почали рятуватися втечею Заквілеї та інших фортець Франгії, прибувати на безлюдні острови Венеції і зводити там хатини. Отже. Коли цей Василевес Аттіла розорив весь простір суші, дійшов аж до Риму і Калаврії, залишивши далеко осторонь Венецію, люди, що збіглися на острови Венеції, знайшовши безпеку і ніби струсивши жах, побажали все оселитися там, що й зробили, живучи там і досі. Після відходу Аттили, багато років потому, подібним чином з'явився король Піпін. Який правив тоді папією та іншими королівствами, бо цей піпін мав трьох братів, які панували над усіма франгіями і славініями. Коли король піпін з'явився проти венетиків з великим сильним військом, він обклав переправу, що веде суші на острови Венеції, у місці, яке називається Аївола. 29. Володіння цих римлян сягало річки Дунай. Коли деякі з них побажали переправитися через річку та дізнатися, хто живе по той бік її, то, переправившись, вони знайшли слов'янські беззбройні племена, які називаються також аварами. Раніше ж ні ці люди не знали, що хтось живе по той бік річки, ні ті, що хтось живе по той бік. Оскільки римляни застали аварів беззбройними і до війни непідготовленими, вони, пішовши війною, забрали здобич і сповнений і повернулися. З того часу римляни встановили дві зміни і, відслуживши від Великодня до Великодня, змінювали своє прикордонне військо, так що у Велику святу суботу вони зустрічалися один з одним, одні, повертаючись від укріплень, інші ж вирушаючи на цю службу. Бо біля моря, нижче за ту саму фортецю, Є фортеця під назвою салону, розміром на половину Константинополя, в якій усі римляни сходяться, озброюються, виступають звідси і вирушають до клісури, що віддаляється від цієї самої фортеці на чотири милі, яка й донині зветься клеса, бо зачиняє прохід тим, хто йде з того боку. Звідти вони йдуть до річки. І так ця зміна військ здійснювалася багато років, і слов'яни по той бік річки. Звані також аварами, поміркувавши, сказали ці римляни, які переправилися і взяли видобуток, відтепер не перестануть ходити проти нас війною. Тому беємося з ними. Потім слов'яни, вони ж авари, порадившись таким чином, коли одного разу римляни переправилися, влаштували засідки і, борюючись, перемогли їх. Взявши їхню зброю, Прапори та інші військові знаки та, переправившись через річку, названі слов'яни прийшли до клісури, побачивши їх, що були там римляни, примітивши також прапори та озброєння своїх одноплемінників, визнали їх самими такими. Коли названі слов'яни досягли клісури, вони дозволили їм пройти. Пройшовши ж, слов'яни негайно вигнали римлян і оволоділи вищезгаданою фортецею салону. Оселяючись там, з того часу вони почали потроху розоряти римлян, що жили в долинах і на пагорбах, знищували їх і опанували їх землі. Інші ж римляни знаходили порятунок у фортецях узбережжя і дотепер володіють ними, якими є декатери, Раусій, Аспалав, Тетрангурен, Діадори, Арва, Векла та Обсари, мешканці яких і тепер називаються римлянами. Знай, що з царювання Іраклія, Василеве Саромеїв. Про що буде розказано при описі хорватів і сербів, вся Далмація і навколишні народи, як то хорвати, серби, захлуми, тервуньоти, каналіти, діоклетіани та орендани, іменовані також паганами. 30. Отже, ті, хто запитує про втрату Далмації, як це вона була захоплена народами слов'ян, можуть дізнатися про це з наступного нижче. Але спочатку потрібно розповісти про її становище. З давніх давен Далмація брала початок від меж Рахія, а саме від антибарі, і простягалася до Гіристрії, а в ширину досягала річки Дунаю. Вся ця область перебувала під владою ромеїв, і ця фема була найбільшою з інших західних фем. Але вона була захоплена народами слов'ян в такий спосіб. Поблизу Аспалафа є фортеця, що називається салоною Будова Василева Еса Діоклетіана, та й сам Аспалаф також споруджений Діоклетіаном, і там був його царський палац. У салоні ж жили його мегістани та багато простого народу. Ця фортеця була головною у всій Далмації. Тому що року з інших фортець Далмації кінні стратіоти збиралися. Тут і висилалися із салону числом до тисячі для несення варти на річці Дунай проти аварів, бо авари зробили своїм місцем перебування протилежний бік річки Дунай, де нині турки, ведучи кочове життя. Вирушаючи туди, щорічно, жителі Далмації часто бачили на тому боці річки худобу та людей. Тому заманулося їм одного разу переправитися і дізнатися, хто ж ці люди, які там живуть. Отже, переправившись, вони виявили одних аварських жінок та дітей, тоді як чоловіки та юнаки перебували у військовому поході. Тому, здійснивши раптовий напад, вони захопили їх у повну і без шкоди повернулися, доставивши цей видобуток до салону. Потім, коли авари повернулися з походу і дізналися про те, що сталося, у чому вони постраждали, вони схвилювалися, дивуючись, про те, звідки їм завдано удару. Тому вирішили почекати нагоди, щоб з нього дізнатися про все. Далі, коли, як завжди, були знову відправлені салони таксоти, проте це були не ті, що раніше, а інші, хоча вони те саме щодо тих тримали в помислах вони переправилися, прямуючи проти аварів, але так як ті виявилися разом, а не розсіяними, як раніше, не тільки нічого не зробили, а й зазнали найжахливішого. Бо одні були вбиті. А інші були схоплені живими, ніхто не уникнув рук, аварів. Розпитавши полонених, хто вони і звідки, і дізнавшись, що від них вони зазнали згаданого удару, а також випитавши у них про достоєнства їхньої землі, іначе полюбивши її вже послуху, авари уклали живих бранців у кайдани, одягли на себе їх одяг, як носили їх ті, і, сівши на коней, узявши в руки їхні прапори та інші значки, які ті носили з собою. Всі піднялися у військовому порядку і рушили проти салони. Оскільки ж під час допитів вони дізналися і час, коли таксоти повертаються з Дунаю, а це була велика і свята субота, вони прибули саме цього дня. Переважна більшість війська, коли вони були вже десь поблизу, причаялася, а близько тисячі, які мали для обману коней та одягу далматинців, вийшли відкрито. Жителі фортеці, визнавши свої значки та шати, Знаючи також і день, у який ті зазвичаєм повертаються, відчинили ворота та прийняли прибулих з радістю. Авари, увійшовши, одразу оволоділи брамою і, знаком поінформувавши про досконалу справу військо, приготувалися до вторгнення та нападу. Так вони перебили всіх жителів міста, а потім опанували всю країну Далмацію і оселилися в ній. Одні містечка біля моря не здалися їм. А були утримані ромеями і лише тому, що кошти їхнього життя вони видобувають на море. Отже, побачивши, що ця земля прекрасна, авари оселилися на ній. Хорвати ж жили тоді за багіварією, де з недавнього часу перебувають білохорвати. Один із родів, відокремившись від них, а саме п'ять братів Клука, Ловел, Косенціс, Мухло і Хорват, і дві сестри. Туга і Вуга разом із їхнім народом прийшли до Далмації і виявили, що авари заволоділи цією землею. Тому кілька років вони воювали один з одним і здолали хорвати, одних аварів вони вбили, інших змусили підкоритися. З того часу ця країна перебуває під владою хорватів. У Хорватії і досі є залишки аварів, яких і вважають аварами. 31. знай, що хорвати, що нині живуть у краях Далмації. Походять від нехрещених хорватів, які називалися білими, що мешкають по той бік Туркії, поблизу Франгії, і межують зі слов'янами, нехрещеними сербами. Ім'я хорвати слов'янською мовою означає володарі великої країни. Ці хорвати виявилися перебіжчиками до Василевеса Ромеїв Іраклія раніше, ніж до цього і Іраклія перейшли серби, в той час, коли авари, пішовши війною. Прогнали звідти римлян, виведених з Риму і поселених там Василевсом Діоклетіаном. Тому вони й називалися римлянами, що були переселенцями з Риму в цих краях, а саме в Хорватії і Сербії, що нині називається. Коли згадані римляни були прогнані аварами, у дні того ж Василевееса і Іраклія їх землі залишилися порожніми. Тому, за вказівкою Василевеса Іраклія, ці хорвати, пішовши війною проти аварів і прогнавши їх звідти, зволі Василевеса Іраклія і оселилися в цій країні аварів, в якій мешкають нині. Ці хорвати мали на той час як архонт батька якогось порга. Василевес Іраклій, відправивши посольство, привівши священиків з Риму та обравши з них архієпископа, єпископа, пресвітерів та дияконів, хрестив хорватів. Тоді цих хорватів архонтом був уже порг. Знай, що та країна, в якій оселилися хорвати, спочатку знаходилася під владою Василевеса Ромеїв, тому і збереглися досі палац та і подруми Василева Еса Діоклетіана в країні хорватів, у фортеці Салону, поблизу фортеці Аспалав. Знай, що ці хрещені хорвати не бажають воювати проти чужих країн, що лежать поза їхньою власною, бо вони при Василевсі Ромеїв і раклії отримали якесь пророцтво та постанову від папи Римського, що послав священиків та їх хрестив. Ці хорвати після хрещення уклали, власноруч підписавши договір та дали СВ. Апостолу Петру непорушні тверді клятви, що ніколи не вирушать у чужу країну і не воюватимуть, а, навпаки, зберігатимуть мир з усіма бажаючими, отримавши у свою чергу від самого римського папи молитву, згідно з якою. Якщо якісь інші народи виступлять проти країни самих хорватів і змусять їх воювати, то раніше Бог самих хорватів вступить у бій і захистить їх, а учень Христа Петро дарує їм перемогу. Через багато років, у дні Архонта Терпімера, батька Архонта Красімера, прибув із Франгії, що між Хорватією та Венецією, якийсь чоловік на ім'я Мартін, з дуже благочестивих, хоч і одягнених по по-мирськи, який, як казали самі хорвати. Зробив багато чудес. 32. Сербами ж мовою ромеїв позначаються раби, чому і сервілами у просторіччі називається взуття рабів, а цервуліанами носять дешеве, жебраче взуття. Це прізвисько серби одержали тому, що стали рабами Василевееса ромеїв. Через деякий час цим сербам надумалося повернутися до своїх місць, і Василевеес відіслав їх. Але коли вони переправилися через річку Дунай, то, охоплені каеттю, сповістили Василевсу Іраклію через тратига, який тоді керував Білеградом, щоб він дав їм іншу землю для поселення. Оскільки нинішня Сербія, Паганія, так звана країна захломів, Тервонія та країна каналітів були під владою Василеве С А Ромеїв, а країни ці виявилися безлюдними через авари, адже вони вигнали звідти римлян, що живуть у теперішній Далмації та Диррахії, то Василеве С і Поїсалеї. Сербів у цих країнах. Вони були підвладні Василевсу Суромеїв, який, привівши пресвітерів з Риму, хрестив їх і, навчивши їх добре робити справи благочистя, виклав їм християнську віру. Коли ж булгарія була під владою ромеїв, булгари були у мирних відносинах із сербами. Потім, коли помер цей архонт серб, що вдався до допомоги, Василева Еса, у спадок правив його син, потім онук і так далі, архонти з його роду. Через деякий час був у цьому роді серед них Воїсаслав, потім його син Родослав, син цього просигоїс і його син Володимир. Аж до цього Володимира булгари були у мирних відносинах з сербами, як сусіди і люди суміжних земель, дружньо спілкуючись один з одним, несучи службу і перебуваючи у підпорядкуванні у Василеве Саромеїв і користуючись його благодіяннями. Управління ж цього Володимира Пресян, архонт Булгарії, пішов війною на сербів, Бажаючи підкорити їх, проте після трирічної війни не тільки нічого не досяг, а й занапастив безліч своїх воїнів. Після смерті архонта Владимира Влада над Сербією успадкували три його сини: Мунтімир, Будімір та Гойнік, які поділили країну. У їхнє правління з'явився архонт Булгарії Михайло Борис, бажаючи помститися за поразку Пресіама, свого батька. Воюючи з ним. Серби виявилися настільки сильнішими, що взяли в полон сина Михайла, Володимира з дванадцятьма великими боїладами. Тоді, звичайно, журячись про сина, Борис проти волі уклав мир із сербами. Тридцять три країна захломів перебувала раніше при владі ромеїв, я маю на увазі римлян, яких Василеве Діоклетіан переселив з Риму, як про них уже розказано, нами у розповіді про хорватів. Ця країна захлюмована і була у підпорядкуванні у Василеваеса Ромеїв, але, поневолена аварами, вона була повністю спустошена, а її населення знищено. Нині захлуми, що живуть там, є сарбами з часів того архонта, який шукав притулку у Василевеса Іраклія. Ім'я ж захлуми вони отримали від гори, так званого Хлума, інакше кажучи, слов'янською мовою захлуми означає живуть. За пагорбом, бо в цій місцевості є великий пагорб, на вершині якого знаходяться дві фортеці Бона і Хлум, а за тим а пагорбом протікає річка під назвою Бона, що означає хороша. 35. Країна Діоклея також раніше перебувала у владі римлян, яких переселив з риму Василеваес Діоклетіан, як розказано про це в історії про хорватів, і була у підпорядкуванні у Василевое САРМеїв. Поневолена також аварами, і ця країна запустіла і була знову заселена при Василевськ Іраклії, як і Хорватія, Сербія, країна захлумів, Тервунія та країна каналі. 36. Країна, в якій тепер живуть пагани, також раніше перебувала під владою римлян, яких, переселивши з Риму, Василевес Діоклетіан розселив у далмації. Самі ж пагани походять від нехрещених сербів часу того Архонта, який шукав допомоги у Василевеса Іраклія. Також поневолена аварами, і ця країна була спустошена, а заселена знову при Василевсі Іраклії. Паганами вони названі тому, що не прийняли хрещення в той час, коли були охрещені всі серби. Адже слов'янською мовою пагани означає нехрести, а мовою ромеїв їхня країна називається оренда, тому їх самі ромеї і називають орендарями. Богоян Дарсан Благерович, Баян Айбол Гаросович, перший. Аварський каган у 562-602 роках, напівлегендарний засновник аварського каганату. У 562 році авари на чолі з Баяном розгромили антів і просунулися до гирла Дунаю, звідки здійснили ряд набігів на північ, у тому числі в райони розселення дулібів. В результаті, як повідомляв сучасник цих подій Іоанне Феський, авари посилилися за рахунок підкорених народів. У 565 році імператор Юстин II припинив виплату аварам дарів, Вважаючи, що Візантія досить зміцніла і не потребує більше послуг аварських федератів для боротьби з іншими варварами. У тому року авари нападали на тюрингію і вдало воювали з франками, полонивши їх короля Сигіберта Ай. У 567 році авари у союзі з Лангобардами перемогли у війні гепідів, яким допомагала Візантія та оволоділи долиною Тиси. Через рік, після відходу Лангобардів в Італію, а стали господарями всієї панонії, перетворивши її в основне вогнище своїх нападів на візантійське володіння. Вже 568 року, хан Баян ай зажадав від візантійського імператора виплати данини, погрожуючи розоренням його земель силами колишніх союзників кутригорів. Я таких людей пошлю на римську землю, втрата яких не буде для мене чутливою, хоч би вони всі загинули. Влаштувавшись у середньому подунав'ї, Авари під керівництвом талановитого та енергійного вождя Бая назвали систему хрінгів – оборонних споруд, що складалися з концентричних кіл укріплень. Існує припущення, що головний із цих хрінгів, який представляв основну резиденцію Кагану та його оточення, знаходився на місці сучасного міста Тімішвари. Візантії було запропоновано мирний договір, згідно з яким авари збирали данину з її території в обмін на охорону північно-західного кордону імперії від слов'янських набігів. Дотримуючись цього договору, влітку 587 року на заклик імператора Тіберія II аварський каганбаян за допомогою імперського воєначальника Іоанна переправився через річку Сава в Ілліриці. За даними Менандра, аварське військо складалося з понад 60 тисяч вершників у обладунках. Авари розгромили загони слов'ян, основні збройні сили яких на той час перебували у Греції. Баян Ай стверджував, що. Багато миріад бранців із ромейської землі, у словен колишніх у рабстві, знову повернув ромеям. Згодом Баян Ай запропонував словенам мирний договір за умов Тибрія 2 і призначив їм виплату щорічної данини. Авари дійшли на заході до Тюрінгії та Італії, на півдні, майже до Константинополя, підкорили Іллірію та Далмацію. У період своєї найвищої могутності кордони аварського каганату тяглися від Ельби до Альпе і від Причорномор'я до Адріатики. Каганат, використовуючи союзників і васалів, прагнув посилити свій вплив Дону і Балтиці, намагаючись нажитися як рахунок воєн і данини, а й митних зборів.